Сергію, сьогодні день якийсь такий цікавий, винятково камбек. Ну от в даному випадку і вас не оминуло це. Яким чином і завдяки чому вдалося зламати, переломити хід поєдинку? Ми відчували, що сьогодні в нас гарні виконавці, хоч половина команди відсутня по різним причинам. Тому відповідальність на кожному була дещо більша. Я всім сказав, хлопці, ми виходимо як на фінал. І, звичайно, перший гол він нас ніяк не смутив, бо ми відчували, що згуртувавшись, ми зможемо переломити хід поєдинку. Ну, судячи з усього, ви номер не відбували ні як тренер, ні як гравець. А кого з своїх підопічних могли б виділити? У нас є новачок команди Андрій Іванунь. Він приєднався до нас цього року. І сьогодні, я думаю, він був за рахунок старання і своїх правильних дій найкращим на полі. З перемогою. Дякую вам.